Смертельне ДТП. На трасі Київ-Чернігів поблизу села Залісся зіштовхнулись одразу 5 машин. На відео моменту зіткнення видно, що водій Volkswagen не впорався з керуванням. Вона їхала в лівій смузі, зацепила сніговий намет, і за щодо цього її повело, і вона вилетіла на зустрічну смугу і вдарила, наскільки я знаю, в фуру. Volkswagen влетів у 3 автівки. Це був причеп МАН, потім Кія і на кінець Мерседес. В свою чергу автомобіль Кія від удару влетів у Тойоту. Водій вантажівки у шоковому стані. Розказав, що не було жодної можливості уникнути зіткнення. Я побачив його в повітрі. Він вже летів, перевертався в повітрі. Шансів уникнути жодних? Жодних не було. В мене справа були машини і він летів в мене в повітрі. Водій «Мерседеса» розказав, що навіть не зрозумів, що сталося. Це було мгновення і все. А я вже тікав від удара, а я за Києва йшов зразу. І тікав від удара, і то це прилетів, зацепило все одно і мене. І водій, і пасажир «Фольксвагена» загинули прямо на місці. Ще троє людей постраждали. Їх забрали до лікарні. Люди на Київ пострадали. І то добре, що у їх подушки безпеки заработали. Так воно тут. Дівчину забрали і ще когось забрали. А водителя руки там порізали сильно, все. Учасники аварії припускають, що водій Volkswagen заснув, а тому не впорався з керуванням. У поліції повідомили, так як в аварії є загиблі та постраждалі, вже розпочали кримінальне провадження. Попереду ще низка експертиз та слідство.